Надія – пенсіонерка, мешкає в будинку поблизу. Жінка говорить, ремонтні роботи їй не заважають, але через перекриту дорогу важко діставатися додому. Ну, якщо вони вже не пригодні, то потрібно. Тим більше, що вони вже стільки років лежать. Оце, що сильно довго, розковиряли все. Голова правління приватного акціонерного товариства «Миколаївська ТЕЦ» Дмитро Мирошниченко розповідає, внаслідок обстеження труб виявили, заміні підлягають 15 кілометрів тепломереж. Протягом 24-го року було відремонтовано понад 4,5 кілометри. Чим спричинено? Тим, що довгі роки не вкладалися кошти в модернізацію, в капітальні ремонти та майже в прості ремонти теплових мереж. Тому це одна із основних проблем, чому такий стан поганий. Дмитро Мирошниченко каже, всі роботи по заміні мережі планують завершити до початку опалювального сезону. Одразу після проведення закінчення капітального ремонту нам було проведено 6 етапів гідравлічних випробувань. В результаті було виявлено більше 190 поривів. Наразі ми ліквідували вже більш 180 поривів і замінили 4,5 кілометри мереж. Всі роботи, які зараз ведуться нами та підрядними організаціями, ми плануємо вчасно закінчити до опалювального сезону. Електрозварник Володимир Катунін працює на цій ділянці місяць. Чоловік каже, найбільше часу займає підготовка території до заміни труби, адже поруч прокладені інші комунікації. От ми міняємо зараз 300 метрів труби. Це доволі таки великий процес роботи, монтажа, демонтажа, розборки, зборки, сварки, вирізки, вивозу всього, мусора. Тобі ж, багато займає часу це. Володимир Катунін зазначає, за графіком до 1 жовтня по місту вже буде прокладена нова, міцніша труба. В експлуатації. У неї, це госпроизводителям, так як вони утверджують, 50 років гарантії. Так що Миколаїв буде з теплом. На мережах, які належать Миколаївській ТЕЦ, всі ремонтні роботи відбуваються силами фахівців підприємства, так і за допомогою підрядників, сказав голова правління приватного акціонерного товариства Миколаївської ТЕЦ Дмитро Мирошниченко. Марія Микарчан, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.